Всім величезний привіт. Подивимось, які знижки будуть у 8-го числа спекотні суботи. 8-го числа, 8 липня, що приготувало АТБ. Хочу вам показати, щоб ви не плутали. Це ціна, яка діє зараз, 44,90. А в суботу буде знижка, бачите, тільки 8 липня, мінус 25. Тому ми зараз пройдемося з вами і подивимося, ще на які додаткові продукти буде знижка до 40%. Знижки до 40%, тобто спекотні суботи. То ще вам хочу ще раз сказати, не плутайте, тому що дуже багато плутають і гадаю, що це вже знижка буде у суботу. Тобто по такій ціні можна купити той чи інший продукт. Знижка тільки у суботу, мінус 25. А так АТБ приготував знижки до 40%. Так, буде лікарська зі знижкою 20% від цієї ціни. Докторські фірмові міні 350 грам буде зі знижкою 25%. Теж знижка від цієї ціни буде. Так, до пюрешки 450 грам. Своя лінія, теж знижка 25% буде. Так, оці хороші, це ті, що були в газеті АТБ. Від Добров, ліонські, 25% знижка буде у суботу. По сирам буде знижка 20% на сир плавлений, ось цей порційний трикутничками. Всередині 8 порцій, 140 грам, 20% знижка буде діяти. На ось цей сир з пліснявою 20% буде знижка. На польські сири теж буде знижка 21%, скибками 135 грам вага, всі йдуть скибочками, теж буде знижка 21%. Хочу сказати, що це ціни для всіх покупців, тому що дехто пише, що це для тих, хто має карту АТБ. Ні, це для всіх покупців АТБ. Ціни діють без карти АТБ. Купуєте, звичайно, на касі розраховуєтесь. Дуже хороша буде знижка на ось цей сир Фелата м'який. 230 грам, 31% знижки. Хто не подивився ще газету, там досить гарно видно ціни. В кінці відео я поставлю ссилку, точніше так сказати, квадратик, де ви можете подивитись, натиснути на нього. На хлопський розум сказати, натискаєте на цей квадратик і там будуть всі знижки по газеті. Там не треба нічого віднімати, рахувати, там вже всі ціни будуть вказані зі знижкою. Ось цей сир буде делюкс, теж зі знижкою, 28% буде у суботу. І звичайний класичний, 28%. Дуже хороша ціна буде на сир, ось цей президент класичний. На нього знижка 31%. Сирки від своя лінія будуть по 9,90, вершковий та дружба. Зараз вони по 15, а в суботу можна взяти буде за 9,90. Знижка на сир кисломолочний від своя лінія нежирний, 21% знижка. Спекотні суботи. Так. В спекотну суботу можна взяти сир кисломолочний зі знижкою 21%. 21% буде на ось цей сир знижка. 350 грам. 5% президент. 16% на сир від своя лінія 300 грам. 5%. 16% знижки. Від Молокія також будуть знижки на сирки лазуровані.
бачу 16%. І буде хороша знижка, дивіться, 29, майже 30% буде знижка на ось цей сирок з Лагода. Так що теж зверніть увагу. Так, по йогуртах буде Галичина зі знижкою, Полуниця та Злаки. 20% буде знижка на них. Молочний коктейль дитячий. Дуже хороша знижка буде на Лактонію. З різними смаками 30% знижка. Суфле зі смаком тірамісу, брауні, чизкейку. 26% знижка на ось ці цукерки буде. . 24% знижка на халву соняшнику від Своя лінія. Непогана знижка на пасту Мілка, 29%. Надзвичайно хороша ціна, та як обіцяли, мінус 40 на Міленіум. Якщо я не помиляюсь, там вони по 25 з копійками будуть, чи 26 з копійками, не пам'ятаю. 41% знижка на будь-яку шоколадку Міленіум. Миндаль, журавлина, карамель та кокос. Хто полюбляє ось ці шоколадки Міленіум, є можливість придбати з хорошою знижкою. Також знижка на величезну Мілку, 36% з печивом Орео, 36% на 300-грамову Мілку. Шоколад молочний з молочною начинкою, 34%, теж хороша знижка. Знижка на десерт, 30% буде. Хто полюбляє рошен, плитка шоколаду, ось такі фруктові, теж на них буде знижка, 25%. На батончики від Своя лінія, ось такі великі, потрійні, буде хороша знижка, 29%. Вони тут з різними смаками, здається, по 15 гривень вони будуть. На бісквіт від АВК, здається, да? Чи що це у нас? Бісквіт, шоколад, не пам'ятаю, що це за фірма. 330 грам, ось такі, в упаковці 6 штук. 23% знижка. На рулет від Своя лінія буде знижка 20%. Навіть на ось такі вафлі, я ще їх не пробував. 23% буде у суботу також знижка на них. На мою улюблену сушку. Знижка буде 26%, 300 грам упаковка йде. А зверніть увагу, що дуже хороша ціна буде на Олейну, 850 мл. Хто ще не купив олію, також зверніть увагу у суботу. Хто полюбляє карту чорну, чорну карту, 60 грам плюс 15 грам у подарунок, знижка буде 40% від цієї ціни. Знижка на дитяче какао, швидко розчиняється, 150 грам, 21% знижки. На каву ось таку Далмайер, 100% арабіка, тут йде пів кілограма, буде знижка 21%. Так, тут буде знижка, дивіться, 40%, теж хороша знижка в суботу, на чорну карту для турки. 250 грам,
230 плюс 20 грам у подарунок. Ось ця буде кава дуже з хорошою ціною. Надзвичайно хороша буде теж знижка, хто полюбляє кава зі Львова, ірландський крем, 225 грам, теж буде знижка 40%. %27 на майонезний соус гуляй-поле 300 грам, %27 буде знижечка. Також знижка буде на майонез Оліс вагою 300 грам, %35 знижки, буде хороша ціна. Знижка 40% буде на перець чорний мелений від торгової марки Мрія вагою 20 грам. Скумбрія в оливковій олії від Riga Gold зі знижкою 30%. Сардіна в оливковій олії, вага теж 240 грам, і знижка теж 30%. Так, думаю, я цю соломку не пропущу. Картопляна соломка теж буде хороша знижка, по 25 гривень вона буде, зі смаком сметани та зі смаком сиру. Зараз вони по 35, а в суботу буде по 25, зі знижкою 30%. Паста, томатна паста, господарочка, теж з хорошою знижкою, 36%. У спекотну суботу. Надзвичайно хороша буде ціна на серветки вологі з клапаном. 72 штуки, ціна буде 15 гривень, 38% знижки, зараз 25,70. Також зверніть увагу і занотуйте. Хочу сказати, щоб не пропустити наступні акційні відео, які ще я буду показувати акції, а в АТБ підписуйтесь і вмикайте дзвіночок. Гель для гуління Нівея. Зі знижкою майже 40% буде ціна, теж хороша, зверніть увагу. Гель для гоління Нівея для чутливої шкіри, зі знижкою 34%. Тут у нас буде бальзам після гоління Нівея, для чутливої теж шкіри, зі знижкою 34%. Також Нівея кулькові дезодоранти, чоловічі та жіночі, будуть зі знижкою 35 та 36%. Хороша ціна буде на шампунь від Schwarzkopf Gliss, 400 мл, знижка теж майже 40%. Знижка на шампунь Сьоз, теж 8 числа буде, зі знижкою 31%. Вага шампуню 440 мл. Спреї від комарів також можна використовувати для дітей від 3 років і кліщів, 2 в одному. Знижка 40%, також придбайте, хороша ціна. Засіб Master Clean, ось такий засіб для видалення жиру з розпилювачем, буде зі знижкою іти 34%, додатково в АТБ 50 грам. А я хочу вам побажати економних покупок продасться. Ой. Побажати вам економних покупок, друзі, мирного неба. Чому вони так ставлять от впритик, бачите? Економних покупок, мирного неба, і я вже йду знімати наступне відео. Всього-всього вам найкращого.